Тячівщина має всі шанси, щоб відновити свою туристичну привабливість. Проте з такими дорогами це нереально. Бо навіть прекрасна природа цього регіону не здатна компенсувати водіям стрес, а головне – витрати на ремонт автівок після стількох кілометрів суцільного бездоріжжя. Зрозуміло, що не кожен турист прагне настільки пізнати регіон, щоб залишити там частину свого транспортного засобу. І як наслідок, потік відвідувачів з кожним роком зменшується. Привабити та познайомити мандрівника з Тячівщиною намагаються проведенням різноманітних змагань з гірськолижних видів спорту. Проте гарні враження псуються в процесі добирання та від'їзду. Дорогу треба сюди. Буде ще наше тільки туризму тут. Ні один турист не хоче приїхати, тому що дороги немає. Не тільки туризм. І нам вже, як каже, важко добиратися до районного центру. Любі питання якісь. Зараз одна дорога до Тячева займає у нас годину-півтора їхати до Тячева по цій дорогі. А тепер зима була така, вже давно таких не було. І льди, і то все. Хоча дороги чистилися, але все одно доїхати було дуже важко. Зі слів селищного голови, проектно-кошторисна документація на ремонт дороги вже виготовлена. Залишилось виділити кошти. Це з березня, кінці березня місяця. Кошториси вже всі готові. Вінницькі проєктанти зробили. Кошториси вкращені, там йде до зараз почти до 10 сантиметрів асфальта. Вартість кошторису, щоб на дорогу зробити, треба зараз 13 мільйонів. Це від межі красної до чорної. Єдине, на чому наполягають як місцеві жителі, так і депутати, щоб кошти виділили не наприкінці року, коли вже нема ні можливості, ні часу проводити ремонтні роботи. Писали звернення до Геннадія Геннадійовича, щоб чим скоріше виділити кошти, бо інколи буває, що осінню виділяють, а у нас тут сніг вже випадає. Так було в минулому році, що коли прийшли кошти, то вже почти в снігові робили. Ще одне питання, на яке варто звернути увагу підрядники. Організації, які готові відповідати за свою роботу і дати гарантії, не так багато. В даний момент є один підрядчик у нас, що виконує нам ці роботи. Він не успіває. Казали в тому році, що дадуть якогось ще одного підрядчика. Дали підрядчик неякісно, бо зробили були красно, люди бачили. У будь-якому разі на цьому тижні у фонд регіонального розвитку проект дороги потрапить. Зі слів Устьчорнянського селищного голови, в ОДА обіцяють кошти. Тож варто сподіватися, що автошлях європейського зразка у цьому регіоні з'явиться.